Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Дивитись духовну абетку. Традиційно ми спілкуємось на теми, які цікавлять наших глядачів. Сьогодні говоримо про церковне богослужіння та те, як його зрозуміти. А в гостях у нас священик Василь Клочак, настоятель Луцької парафії Возвишення Христа Господнього. Рада вас бачити, отче. Навзаєм, дуже приємно вас знову бути. Вітаю всіх сьогоднішній день слухачів, які знайшли час і хвилину побути з нами і послухати нас. Я нагадаю нашим глядачам, що ви також можете долучатись до нашої бесіди. Для цього телефонуйте до нас у студію, номер незмінний 0800 40 00 12, або ж пишіть свої коментарі під нашою трансляцією у Фейсбуці. Ставте запитання, на всі постараємося знайти відповіді. Отже, Василю, хочу почати нашу розмову з такого запитання. Як ви вважаєте, чи усі віряни, які ходять до церкви, дійсно розуміють, що відбувається під час богослужіння і про що саме богослужіння? З власного досвіду можу сказати, і спілкування зі своїми парафіянами, які ходять до нашого храму, то можу з певністю сказати, що таких людей можна поділити приблизно десь так, умовно 50 на 50, з тих, що ходять до храму. От. Ті, хто ходять, звичайно, регулярно до храму, і в яких привели ще батьки з дитинства. От про тих можна сказати, що вони не тільки розуміють, а вони знають, усвідомлено до цього підходять. От, і інколи, навіть якщо задають питання, то видно, що людина орієнтується і питання задає такі, на які навіть, напевне, студенти в богословських навчальних закладах не цікавляться на той момент. От. Інша частина людей, це, можна сказати, це ті люди, які приходять тільки до храму по якихось звичаях і традиціях. Будемо так сказати, так заведено, так потрібно, так робили батьки, так роблять сусіди. Велике свято, треба піти до церкви. Так, гарно зауважили, і те, що я бачу, що ви розумієте, і теж розрізняєте таких людей. От, на водохреща води взяти священної, на Пасху посвятити пасхальні страви і кошечок, щоб потім разом родиною спожити цих пасхальних страв, на преображення і так далі. Приблизно таких людей, до речі, дуже багато. Вони якраз розуміють церкву і богослуження, яке відбувається, як якась традиція, якийсь обряд. І більше, глибше не заглиблюється, їм більше і цього не потрібно. Але, знову ж таки, серед тих людей, які ось так сприймають богослуження і храм, можна сказати, що проходить певний період часу, віковий. Минає, наприклад, якась там 40-50 років, і в моєму особистому житті є такі люди, які, переступивши якийсь певний віковий бар'єр, зовсім по-іншому починають сприймати і ставитися до своєї особистої молитви, як спілкування із Богом, і взагалі до богослужіння, до храму. Так що і такі люди зустрічаються. Ось так. Вам, як священнику, приємно, коли віряни ставлять якісь запитання, як ви сказали? Мені дуже приємно. Це означає, я дуже тішуся і вважаю, що це правильно. І це свідчить про те, що люди дійсно цікавляться і хочуть використати свій прихід до храму, такою світською мовою сказати, по максимуму, будемо так казати, так? Не тільки просто прийти, поставити свічку, дати записочку за здоров'я і все. Вони хочуть розуміти, що відбувається, вони хочуть брати участь у цьому такому літургійному процесі, який відбувається в храмі. От. І не просто взяти участь, а лише і якусь користь для себе, для своєї душі взяти. Бо вони розуміють, що все це
робиться не тільки для того, щоб прикрасити недільний чи святковий день відвіданням храму, так, або спільним якимось сімейним чи родинним відвідуванням храму. А це робиться от саме для того, щоб таке було особистості спілкування людини із Богом, глибоке, таке втаємничене. От. Як ви вважаєте, йти до церкви за обрядовістю і не зважати, от, наприклад, на суть того, про що йдеться, це проблема? Ну, напевно, скоріше всього, що проблема. Але проблема – це не стільки суспільства, скільки особисто конкретно якоїсь людини, яка саме так сприймає. Я так думаю, я так вважаю. От, бо людина повинна в кінці кінців сама зрозуміти, що це потрібно не священникові, не тим людям, які в церкві в неділю співають і після богослужіння потім в наступні дні, в будні дні прибирають і так далі, доглядають храм. Це потрібно навіть не Богові, а це потрібно самій людині. Тому Бог ніколи не заставляє, він тільки кличе. Наприклад, він каже, хто хоче йти за мною, хай йде. Хто хоче взяти хрест, хай візьме. Не каже, візьміть свій хрест, ідіть за мною. А хто хоче йти за мною, хай іде. Хто хоче взяти хрест, хай візьме. Він пропонує, він нас запрошує. І тому така людина повинна розуміти і усвідомлювати, що це потрібно будь-яка людина, яка ходить до храму, що це потрібно саме перше її. Я не раз чула таку фразу «я відчуваю службу душею». Ну, тобто, не заглиблюючись там в сенси, можна все життя так ходити до церкви і відчувати службу душею. Ну, я б ще по-іншому продовжу вашу думку, бо в колі спілкування тих людей, якими я спілкуюся, є теж такі люди, які кажуть, мені достатньо помолитися Богові дома в душі. Я дуже простий такий, у відповідь дуже таке просте порівняння чи приклад наводжу. Ну, тоді навіщо ходити, наприклад, на кухню? Можна в душі поїсти. Бо відвідання, що означає, коли людина молиться, бере участь у богослужінні загальноцерковному? Це означає, що вона турбується про душу, годує свою душу. Храм – це не просто культова споруда, це місце, де і не просто місце, де відбувається богослужіння, це місце, де людина акумулює в собі благодать Духа Святого, набирається цієї благодаті, насичується духовно. То коли вона не буде ходити в цю скарбницю, де можна наситити свою душу і їжею, і питтям, і так далі, то надходить час, коли вона вичерпує свою енергію, свої сили, свою витрачає так само, як відвідання магазину. Приходить час чи пора, коли людина мусить хоч раз в тиждень піти, скупитися, зробити закупи, щоб цілий тиждень мати що їсти, мати в холодильнику якісь запаси. Так само до храму людина приходить і бере участь у богослужінні, тому що вона турбується і дбає про свою душу, яка, на відміну від тіла, продовжує існувати, жити навіть після того, як тіло перетворюється в порох, з якого воно взято. Богослужіння без сенсу – це можна назвати гріхом? Навряд чи це гріх в такому значенні гріх. Що таке гріх? Визначення. Визначення гріх – це беззаконня. Якщо людина приходить до храму на богослужіння, от, вона, звичайно, розуміє, де вона знаходиться. Вона, можливо, не бере участі в богослужінні, як інші. Вона, можливо, не розуміє, але вона і не чинить якогось кощунства, чи блюзнірства, чи зневаги Бога. От, вона, я вважаю, що навіть такі люди, які ось в такий спосіб зрідка приходять до храму, настане, можливо, певний момент в їхньому особистому житті, коли вони по-іншому це будуть сприймати, по-іншому до цього будуть ставитися. Тому я не думаю, що це може бути гріхом. У нас є запитання від Наталії. Чи правильно молитись в церкві про себе,
про себе, незважаючи на те, що говорить священик чи співають хористи? Ну, про себе в церкві потрібно молитися в той момент, коли ти прийшов до храму, і в храмі не відбувається богослужіння, або відбувається підготовка до богослужіння. Коли відбувається богослужіння, то варто було б і дуже б корисно було б брати участь в цьому загальному богослужінні. Тому воно і називається церковне або загальне богослужіння, в якому беруть участь усі люди. Молитва одне одного підсилюється, підтримується. А коли людина прийшла до храму і собі думає, ну, для мене актуальне зараз таке питання, я про це буду молитися. Це може говорити тільки про її якісь егоїстичні, якісь задоволення якихось егоїстичних потреб, чи про таку її байдужість, можливо, до спільних тих питань, про які, чи спільних молитов і прохань, які висловлює церква устами священника, хористів, всіх людей. Тому не варто б, було б і не рекомендовано під час богослужіння молитися, загального богослужіння молитися окремо про свої якісь речі чи свої потреби. В будь-якому богослужінні, яке відбувається в храмі, воно так побудовано, що в ньому містяться всі ті прохання, про які людина в тій чи іншій мірі просить і дома, і особисто, і окремо навіть у храмі. От. Молитва загальна підсилюється одне одним. От. Навіть якщо хтось під час загального богослужіння буває такий, що неуважний, розсіяно молиться, то молитва іншої людини, інших людей в цей час компенсовує ту неуважність, я б так сказав, тієї людини, яка ось так відволікається думками, помислами, і десь там подумки знаходиться за межами храму, за межами богослужіння. Господь під час загального богослужіння посилає благодать Святого Духа не конкретно на якусь людину, яка знаходиться в храмі, а посилає на загально на всіх людей. І тому дуже корисно брати участь і бути присутнім на цих загальних богослужіннях і по можливості разом з усіма людьми молитися. А тепер таке питання. Що робити, якщо не розумієш суті, про що говорить священик, про що співає хор? Ну, на сьогоднішній день, мені здається, відповіді на ці питання можна знайти будь-де. Ну, саме перше, якщо людина має бажання розуміти, що відбувається під час богослужіння, то вона повинна і може підійти до свого священика, духівника, чи до священика того храму, який вона відвідує, і спитати його. Він обов'язково порекомендує літературу духовну, чи порекомендує переглянути якісь передачі, чи почитати, подивитися інші книги, в яких людина може почерпнути і знайти відповідь на свої запитання. Ну і само собою спілкування людини зі священником. Кожен парафіянин чи кожен віруючий не повинен боятися або соромитися підійти до священника. А до вас часто підходять з такими питаннями? Ну, як відносно богослужіння, пояснення богослужіння, то не дуже багато таких приходять запитань. Можливо, це пояснюється тим, що був такий період в житті нашої парафії, коли в нас була діяла недільна школа для дорослих. Це було до початку карантину. От. І в нас були тематичні такі заняття з нашими парафіянами дорослими, на яких ми спеціально, там, наприклад, визначали, тема буде богослужіння, тема там про іконошанування, тема буде якісь питання. От. І кожна така зустріч із дорослими нашими парафіянами, яким цікаво було, закінчилася завжди такими питаннями. Про богослужіння, про поведінку у храмі, про ставлення до церковних речей, освячених речей. Так що, але таких людей, на жаль, дуже мало зустрічається. Дуже мало. Навіть по тому, що по кількості учасників нашої цієї недільної школи для дорослих невелика кількість.
Не знаю, чим це пов'язано. Скоріше всього, що з байдужістю, можливо, такою. Ну, це чудово, що у вас були такі зустрічі, але я переконана, що от організовують їх далеко не всюди, тим більше там у сільських парафіях. І я думаю, що люди соромляться запитувати. І для людей служба, вона трошки заскладна, щоб зрозуміти одразу. Але скажіть, чи правильно було би розуміти одразу все? Ну, так ж не відбувається. Ну, звичайно, так не відбувається. Відразу все зрозуміти дуже складно. Для того, щоб... От я навіть по своєму особистому, зі свого особистого прикладу, можу, з досвіду можу сказати, що читаєш елементарну Біблію, знайомі вірші. От, прочитав один раз, зрозумів її, зрозумів якусь частинку. Через деякий час читаєш знову ті самі вірші, і для тебе відкривається зовсім інше уявлення, інше поняття. Про ті самі вірші Біблії ти послухав, прочитав толкування чи послухав повчання когось іншого, ти бачиш, наскільки ти був далекий і наскільки ти поверхнево сприймав оцей біблійний текст, який для тебе такий, здавалося, легкий і простий. Так само і відносно богослужіння. Людина чим частіше, і якщо людина регулярно ходить до храму, то вона обов'язково дізнається і зрозуміє. Але це так само, як неможливо одразу навчитися вивчити табличку множення і навчитися читати, їсти і ходити. Людина поступово оволодіває якимись навичками, здобуває якісь знання, так само в даному випадку. Богопізнання – це дуже важлива справа для будь-якої людини, і це і дуже складна справа. От, якщо запитують, дуже часто, якщо запитують мої парафіяни, мої знайомі, порекомендувати яку книжку, наприклад, найчастіше, коли люди бувають на богослужінні, це божественна літургія, то мені дуже подобається, вона дуже просто викладена, Гоголя, пояснення про божественну літургію. На українській так і мові. Так і називається. Гоголь, пояснення про божественну літургію. Дуже просто, дуже доступно. І мені здається, прочитавши один раз, в тебе потім більше ніяких питань не повинно виникати. Її тільки можна повторювати знову і знову, і знову читаючи. Давайте якраз і поговоримо про божественну літургію. Скажіть, чи правильно я розумію, що це можна вважати такою найважливішою службою і як таким стержнем богослужіння в церкві? Цілком правильно. Протягом доби в православній церкві звершується цілий ряд богослужінь. От вечором, вранці, протягом дня. От всі ці богослужіння – це є підготовчими службами або підготовчим богослужінням до найвищого і найважливішого богослужіння, яке називається літургія. Чому це літургія? Чому літургія найважливіша? Тому що під час літургії звершується одне із таїнств православної церкви, яке називається Євхаристія. Таїнство теж дуже важливо, бо в цьому таїнстві людина безпосередньо єднається з Богом у таїнстві святого причастя. Невидимо це відбувається, через святе причастя людина єднається із Богом. Коли в інших богослужіннях, через молитви, через обряди, через якісь священодійства, церква в особі священника, хористів і всіх, які ведуть богослужіння, підготовляє людину до цієї такої таємничої зустрічі із Богом, то саме в літургії ця зустріч відбувається. Це є кульмінаційний момент добового кола богослужіння. Давайте пригадаємо, як зародилася літургія і чому в нас називається саме літургія. Бо наскільки я пам'ятаю, то там по-різному це богослужіння може називатися. Ну, в народі можемо чути, наприклад, служба Божа, так? А служба Божа – це не про будь-яку службу, це саме про літургію. Саме про літургію в простому народі дуже часто. Євхаристія – найпоширеніша назва. Таїнство святого причастя, як я сказав.
Ну, тайна вечеря. Літургія зародилася і встановлена самим Спасителем на таємній вечері. Про це дуже прекрасно і найкраще розповідають три перші євангелисти синоптики. Це Матвій, Марко і Лука. Вони одне одного доповнюють і розповідають про те, що це таїнство Євхаристії, літургія відбулася на таємній вечері, коли Христос з учнями перед своїми стражданнями і смертю встановив оце таїнство Євхаристії, коли взяв хліб, благословив і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє», потім чашу благословив, сказав: «Пийте з неї, це є кров моя, і це чиніть на спомин про мене». Ось тому апостоли після Воскресіння Ісуса Христа, особливо після зійшестя Святого Духа на апостолів, і ідучи, виконуючи свою безпосередню місію проголошення Слова Божого, проголошення вістки про Воскресіння Ісуса Христа, звершували одночасно і цю Євхаристію, це богослужіння. Звичайно, що протягом таких великого періоду часу від Ісуса Христа до сьогоднішнього дня літургія дещо видозмінилася, але основна її частина, ось як червона ниточка від першого століття до сьогоднішнього часу, зберіглася незмінною. Це слова встановлення, наприклад. «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, пийте з чаші, це є кров моя, це чиніть на спомин про мене», і подяка. В першому, в другому, третьому столітті літургія доповнювалася іншими молитвослів'ями, піснеспівами, гімнами церковними. І в сьогоднішній час ми маємо ось таку літургію, яка звершується протягом цілого року і кожного дня. Не буває такого дня, крім Великого посту, коли б не звершувалося це таїнство причастя. Навіть і Великий піст, при потребі і бажанні віруючих звершується причастя тільки на літургії, тільки це вже літургія називається раніше освячених дарів. Тобто звершується причастя тими дарами, просфорами і вином, які там були освячені вчора. Так, які були освячені раніше. Так. Тому раніше освячені дари. Давайте поговоримо про те, з чого складається літургія. Є ж певні частини. Так. Умовно, літургії ділять на три частини. Проскомідія – перша частина, літургія оголошених – друга частина і літургія вірних. Дайте по порядку. По порядку. Гаразд. Отже, проскомідія – це перша частина літургії. Вона так називається від того, що на ній приготовляється речовина для таїнства Євхаристії. Що це за речовина? Цією речовиною є просфора, і тому проскомідія. Просфора, і в чашу вливається після благословення священника вино і змішується із водою. На спомин того, що коли бік Спасителя був пробитий копієм, коли він був розп'ятий на хресті, із пробитого боку витекла кров і вона. Кров і вода. І про це засвідчив сотник, який був присутній під час цієї смерті Спасителя. Отже, на проскомідії використовуються просвори, як я сказав, з яких просвори використовується 5. Вибирається одна просвора. Вона, я думаю, люди церковні, які бувають на богослужінні в храмі, вони бачили і, можливо, не раз приходилися їм і брали додому просвору. Вони собі можуть уявити, що просвора складається із двох частин – нижньої і верхньої. Це щось символізує? Так, це символізує. Дві частинки просвори символізує дві природи Ісуса Христа. Сама просвора, з якої буде готуватися причастя, теж символізує собою Спасителя, Бога Ісуса Христа, який пропонує своє тіло і свою кров для споживання вірним. І тому з просвори вирізається агнець, так називається. Він потім під час Божественної літургії освячується і благодаттю Духа Святого перетворюється в правдиве тіло Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Так само, як і речовина у чаші перетворюється в кров
Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Отже, з однієї просвори виділяє, вирізається цей агнець, він ставиться на таке блюдо, яке називається дискос. Це така тарілочка на підставочці. Поряд з агненцем ставляться ще інші часточки. Наприклад, ставиться часточка на честь і пам'ять Пресвятої Богородиці. Вона завжди ставиться з правої сторони від агнця. От, бо, наприклад, приходячи до храму, усі прекрасно можуть побачити зображення Голгофи, або розп'яття Ісуса Христа, і з правої сторони завжди стоїть Пресвята Богородиця. От, священник, ставлячи цю часточку поряд із часточкою в честь Спасителя, часточкою хліба, яка присвячена для агнця, каже слова пророка псалмопівця Давида: «Стала цариця праворуч тебе, у ризи золоті одягнена, прикрашена». От, це друга просверка. З третьої просверки виймаються наступні часточки, які ставляться з лівої сторони від агнця, з правої сторони від агнця, якщо священник дивиться обличчям на дискос. От, ці часточки виймаються в честь святих угодників Божих. Перша – це в честь пророка Предтечі Хрестителя Івана Господнього, який, про якого сам Господь Ісус сказав, Ісус Христос сказав, що немає людини більшої, ніж Іван Хреститель, який народився від жінки. Так. Це все з просформи, це все священник робить? Так. Оця проскомідія, перша частина літургії, відбувається невидимо від людей. Ну, вівтарі. Вівтарі, так. Це закритими царськими дверями, за іконостасом. В цей час на клірусі чтець, чи прислужники, чи дяк, який відповідно має освіту, чи розуміє, знає, чи вміє, вміє робити це, читає богослужіння, яке називається часами. Цей час звершується, читається третій час і шостий час. Це є такі підготовчі, як я казав, і попередні богослужіння добові є такі підготовчими до літургії. У нас є цікаве запитання. Прошу. Я не можу не озвучити. Цікавляться, де священники і церкви беруть вино для причастя? Ну, зрозуміло. Ну, просфори зрозуміло, почуть. Питання теж дуже цікаве. Ну, якщо подивитися в історію самого виникнення проскомідії. От, бо що таке проскомідія? Проскомідія – це приношення. І в перші століття християнства, часи апостолів, проскомідія відбувалася не так, як сьогодні, перед початком богослужіння. Вона була другою частиною літургії. Спочатку була літургія оголошених, потім відбувалася проскомідія. Так ось, люди приносили на богослужіння свої приношення, свої дари, свою десятину, іншими словами. Так? І з цього приношення священник або уповноважений священником диякон вибирав найкраще, що можна для того, щоб звершити богослужіння. Найкращий хліб, найкраще вино, ладан, віскі. Ну, якщо зараз почують просфори, то так. Вино хтось приносить? Так, чи зараз, десь? Зараз не все спростилося. Зараз люди, проста звичайна людина, не маючи навиків і розуміння, що таке просфора, не може сама просфору спекти. Бо та просфора, яка використовується на богослужінні, це не є простий хліб, який ми можемо купити, булочка чи якісь купити чи вдома спекти. Це спеціальний рецепт, спеціальна технологія, і навіть не кожна людина може мати, може це робити. Як правило, за сьогоднішньою традицією, звичаєм, цією роботою займаються або монастирі, які печуть, або на парафії спеціальні люди, які мають благословення від священника, вони вміють, вони знають, як це робити. От. Так ось, відповідаючи на питання, поставлене про вино, то сьогодні вино, в перші віки християнства, вино приносилося, вино було виноградне, червоне, воно приносилося людьми, і диякон вибирав із того, що було принесено людьми на літургії, а все інше споживалося або розподілялося між всіма іншими учасниками зібрання. Перед причастям, потім пізніше після причастя. На сьогоднішній момент просвори можна придбати в монастирі, чи в центральних якихось соборах,
чи є парафії чи церкви, де на місці печуть просворки, наприклад, як в нас. А воно, як і свічі, і ладан, і все інше, облачення, посуд для звершення богослуження закупляється в спеціальних церковних магазинах. Ну, звичайно, воно виробляється, напевне, на заводах. От, дуже часто кажуть, що я, наприклад, купляю вино, кажуть, що рекомендують. Це з Одеського заводу, це закарпатське вино. От, а вам яке більше подобається? Ну, вино, я є... Якщо відносно нас, то в нашої парафії, то ми найчастіше беремо те, яке рекомендує нам єпархіальному управлінні при соборі. Там теж у нас є церковний магазин, свічний завод, і вони там закупляють вино, і ми там його беремо, купляємо, вже для наших потреб використовуємо. Отче Василю, про літургію оголошених. Ви сказали, є така цитата: «Щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні. Ще і ще в мирі Господові помолимось». Хто такі оголошені? Ну, цей вислів взяти з літургії. Ви взяли, цим закінчується літургія, друга частина літургії оголошених. Ми говорили з вами про першу частину проскомідії, так похапцем. Часу небагато, хочеться поговорити про все. Ось друга частина літургії називається якраз літургія оголошених. Вона таким чином називається тому, що під час літургії, цієї частини літургії, в Древній Церкві могли бути присутні люди, які готувалися до хрещення, оголошені, кома. Це одна категорія людей. Mm-hmm. Інша категорія людей – ті люди, на яких через певні порушення заповідей, порушення церковних канонів накладалася епітімія. В Древній Церкві це було дуже поширене явище, сьогодні в нас воно… Ну, це як щось таке відмолювати гріхи? Так, це, наприклад, людина, ну, найпростіше будемо казати, от, наприклад, людина вбивство зробила, так? Жінка зробила аборт, друге, третє, четверте, такого роду тяжкі гріхи. І священник, а в перші віки це було, наприклад, відступництво від віри, зрадив віру свою, так? Побоявся там погроз імператора і приніс жертву ідолам. Ти зрадив свою віру. Такі люди відділялися, таким людям заборонялося, накладалася епітімія, заборонялося брати участь у цьому загальному богослужінні, у найсокровеннішому, найважливішій частині літургії. До цього моменту вони могли бути на службі, тому вони, такі люди, хоч і були охрещені, вони прирівнювалися до оголошених. І вони разом з оголошеними, це ті люди, які готувалися прийняти християнську віру, яким оголошувалося або яких вчили через слово про віру, про поведінку елементарно, так, про те, в що ми віримо, як наша віра повинна виявлятися ділами і так далі. Я зрозуміла, що ви маєте на увазі. І є ж така фраза – оголошені вийдіть, оголошені виходили. Але чи не вважаєте ви, що зараз це не актуально? Там прихожани храмів, вони всі хрещені, тим більше зараз в маленьких дітей охрещують, і в цьому якби немає потреби. Чи не вважаєте ви, що можна було б упустити цей елемент літургії і так, не говорити? Теж дуже, дуже доречне запитання і дуже актуальне на сьогоднішній час, і не тільки на сьогоднішній час. Ну, я з вами цілком погоджуюся, що сьогодні як таких інституту оголошених немає. Сьогодні немає таких людей, які в дорослому віці, якщо є, це одиниці, дуже, дуже малий відсоток. Ті, які приймали хрещення. І тому немає необхідності у використанні під час богослужіння оцих слів і цієї частини літургії, маленької частинки, бо це є молитва за оголошених, це є єктені за оголошених, це такі короткі прохання, в яких священник запрошує присутніх в храмі помолитися за тих людей, які готуються до хрещення. Це єктені називається? Так, єктені. А там ж ніби є, що вони великі і малі, то це залежить від змісту прохань, які виголошує священник у цих єктеннях. Так ось єктені за оголошених – це прохання про молитву за тих, які готуються до хрещення. І так як в нас сьогоднішній день оголошених немає,
то і не тільки в сьогоднішній день, це вже давно немає таких, таких людей, такої категорії людей, то і немає необхідності виголошувати ці іктенії. А чи можливо і... змінити це? Так, я хочу якраз і продовжити, що, наприклад, так як ми прийняли християнство з Греції, Візантії, от, і ми орієнтуємося на матір нашу церкву Константинопольську і на те богослужіння, яке там звершується, то в грецькій церкві і в Константинополі вже давно, дуже давно немає цієї єктенії за оголошених і цього виголосу. Мало того, у свій період і свій час ми належали, наприклад, до Російської православної церкви, от, це в період Радянського Союзу, от, початок революції 1917 рік, оце в Російській православній церкві, відбувався в 17-му році якраз церковний собор, на якому теж піднімалося це питання про те, що немає необхідності використовувати оці і продовжувати використовувати оці прохання на літургії. Але так як почалася революція, то революція не дала можливості Російській православній церкві закінчити оце зібрання і довести до логічного завершення. Там дуже багато таких реформ, що стосувалося богослужіння і літургії. Я думаю, якщо якби на той час в Російській православній церкві відбулися оці, дали можливість завершити цьому собору і прийняли б рішення, то вже в нашій церкві, яка на той час була залежною чи в юрисдикції Російської православної церкви, так само вже не було б цього виголосу, оголошені вийдіть, заголошених помолімся. А священик не має права пропустити сам цей момент? На сьогоднішній час, особливо після того, як Українська православна церква отримала визнання від Константинополя, в нашій церкві в Києві з благословення митрополита Епіфанів створена була так і синоду нашого, створена така літургічно-богословська комісія, яка визнала недоречність або оцей момент богослуження таким, який втратив силу. І тому сьогодні є така рекомендація для настоятелів і священиків, що використання цього моменту чи цих слів на богослужінні пропонується на волю предстоятеля, тобто того, який звершує богослужіння. Тобто священник може виголошувати, а може і не виголошувати. Я не оголошую. Хоча, якщо по часу брати, то це, бо деякі священники кажуть, що зменшується, чи люди собі думають, що якщо цю частинку, ці єктені опустити, то час, який відведений для літургії, там, наприклад, 1,5 години чи 2 години, можна зменшити. Літургія триває десь 2 години? Приблизно від півтора години до 2 годин. Це залежить від того, як співає хор, як по темпу, так. Отже, Василю, ще кілька слів про літургію вірних, бо трішки часу вже мало, хочеться ще багато запитань поставити. Слухаю. Літургія вірних – це останній, третій етап, так? Так, літургії. Остання частина літургії, найважливіша. От вона тому і називається, на відміну оголошених, літургія оголошених, що це була частина літургії, на якій були присутні оголошені ті, які готувалися до хрещення, і літургія вірних – це літургія, під час якої були присутні тільки вірні. Мало того, що ці вірні були тільки присутні, вони ще всі брали участь у літургії. Але участь в літургії не так, як ми собі сьогодні уявляємо. Прийти до храму, побути в храмі, поставити свічку, подати за здоров'я записочку, і через деякий час піти. Це не участь в богослужінні. Це просто, мені здається, це просто таке спостереження, або вивчення, або підготовка ще людини до такого переживання і участі у літургії, як це було в Древній Церкві. В Древній Церкві участь у літургії означало обов'язково причастя. Деякі священники, я таке чула, дозволяють, наприклад, сім'ям з маленькими дітьми приходити саме перед самим причастям. Яка ваша думка про це? Я, наприклад, належу до такої категорії священників. Це не тому, що ми там, знаєте, робимо якесь послаблення для цих сімей. На мою думку, чим я пояснюю свою таку поведінку, я вважаю, що це, по-перше, залежно від періоду року, яка погода.
Дитину, з дитиною маленькою, немовлям, там до 5 років, важко, навіть і старше в початкову школу ходить, важко бути присутньою, бути присутній мамі повністю чи батькам повністю на всій літургії, уважною і віддатися молитві. Мало того, мама, якщо приходить з такими немовлятами чи з такими дітьми і з батьком на службу, вона не тільки не має можливості сама помолитися, вона ще й переживає, щоб іншим людям, які беруть участь у службі, її діти не заважали. І тому я, наприклад, рекомендую трошки запізнитися, прийти на середину чи під кінець до причастя, щоб дітей таких привести. Я пропоную таким людям, таким сім'ям, якщо вони приходять раніше і чи не люблять приходити на початок, якщо дозволяє погодні умови, вийти на вулицю на деякий час з дитиною. Тим більше в сьогоднішній час в кожному храмі є озвучення, яке працює на вулиці, людина може там, діти можуть гратися чи бути тобто під наглядом. Тобто не обов'язково від початку до кінця, тим більше. Так. Але це є виняток із правила, це не є правило. Угу. Це тільки, якщо такі люди до мене приходять з таким запитанням, то я обов'язково наголошую, що ви своїми дітьми повинні про це говорити, ви їх повинні готувати, куди вони йдуть, розказувати, що вони мають бути чемними, що вони мають там поводитися відповідно. От, що вони, якщо вони втомлюються, їм важко, вони мають вам на вушко легенько сказати тихенько, і ви можете з ними вийти на вулицю. От. Ви повинні, тобто батьки повинні вчити дітей з самого дитинства, що вони до богослужіння, до літургії особливо, повинні ставитися з розумінням і з найтаким благовійнішим відношенням. Отже, Василю, є ще одна фраза, цитата, я б хотіла, щоб ви прокоментували. «Благословен, хто йде в ім'я Господнє, осана в вишніх». От пам'ятаю, ми були маленькі, чули це і не розуміли, чи це Оксана в вишнях, чи що це, можете пояснити? Ну, буквально ці слова взяті із Біблії. Найяскравіше чи найкраще, де ми їх можемо згадати, в якому місці Біблії вони знаходяться, це коли Христос входив урочисто в Єрусалим, це тиждень перед Пасхою, в народі нас кажуть вербна неділя, коли йдуть до храму посвячувати вербу, це тиждень до Пасхи. От Христос після великого чуда, яке він створив, воскресив Лазаря, який 4 дні був померлий у гробі. От люди вийшли на зустріч Христові, ось ці слова говорили. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, осана вишніх. В нашому сьогоднішньому богослужінні є дуже багато слів, які мають іншомовне походження. От якраз осанна, алелуя, амінь. Це слова, які не українського, навіть не грецького походження, а взагалі з єврейської мови. І вони незмінно перейшли в мову богослужбову сучасного богослужіння, ну і древньої церкви. І вони настільки для нас тепер стали звичними і на слуху в кожного, що, можливо, і навіть і не повинні викликати якихось таких, знаєте, додаткових запитань. Наприклад, амінь. Істинно, хай буде, чи так, хай буде. Це підтвердження. Так, алелуя, хвала Богові. Осана теж саме. Слава Богові. Тому ось так ми повинні розуміти. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, осана вишніх. Тобто слава Богові на висоті, вишніх. То Богові, який живе в небі. Так? От як молитві Отче наш ми кажемо. Не дерево вишні. Не дерево вишні, так, а вовишніх. Ще є може кілька... такий слов'янізм трошки, але ну, можливо... Ну, розумієте, буквально інколи фрази і текст неможливо перекласти для того, щоб передати повноту. Бо якщо ми будемо навіть звичайній повсякденній мові перекладати інколи англійську чи німецьку, чи будь-які слова буквально, то ми можемо дійти до абсурду. Є ще кілька запитань від глядачів. Чи можна підспівувати хору під час служби? Так. Можна підспівувати, але так, щоб не заважати. Якщо людина вміє співати і хоче співати, вона може підійти до священника і сказати, що ось я хочу співати, от мені це дуже подобається, як ви на те дивитеся.
От я думаю, що кожному священнику буде дуже приємно, тому що в нас зараз дуже такий дефіцит церковних співців. Я думаю, мали на увазі не в складі хору, а просто підспівувати. Так, підспівувати. А якщо просто не в складі хору, просто підспівувати, то це тільки так, щоб не заважати іншим людям. От, якщо людина має слух, будь ласка, якщо вона тихенько підспівує в тональність хорові, там не виділяється, це теж нормально. А інколи буває так, знаєте, що слуху немає, але співає від щирого серця так голосно, я думаю, і про це теж скажуть. Так, то в такому випадку. Ще запитують нас про те, коли потрібно хреститися. А я хочу додати свого боку, що я бачила, як люди хрестяться в храмі, і не всі розуміють реально, коли це треба робити, і це відбувається все отак хвилеподібно. Побачив, що хтось піднімає руку, піднімаю я. Тобто, коли потрібно хреститися? Ну, хреститися потрібно тоді, коли священником промовляється ім'я Святої Тройці. От, наприклад, починається літургія. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа. І при виголошенні слів Отця і Сина Святого Духа людина хреститься. От, це найпоширеніше і найправильніше хреститися, так, коли чуєш згадку ім'я Святої Тройці. В інших випадках ми бачимо, наприклад, що службу веде не тільки священник, а диякон. І диякон виголошує, чи будь-яке прохання з єктенії великої, ви казали, там прохальний, оголошений, тримає орар в руках, таку стрічку, яка висить у нього на плечі, піднятою правою рукою, і закликає людей до молитви. І каже, наприклад, в мирі Господу помолимося. І закликає людей до молитви. Він кожного, цей момент теж так, і він кожного разу хреститься, бо він закликає людей до молитви. І тому можна повторювати за дияконом. Але якщо людина цього не знає і не повторює, то це не є погано. І це не є щось таке, знаєте, що треба через що треба вже зразу йти сповідатися і каятися. Ну, якщо хресне знамення, яке накладене, але воно ну, по сенсу, як я вже говорила. Краще не хреститись. Краще тоді. Ну, в нас взагалі, мені здається, що дуже багато людей от просто хрестяться і не усвідомлюють, не розуміють про хресне знамення, яке вони накладають на себе. Тоді дійсно краще не хреститися. От, щоб це не було, знаєте, ну, таким якимось кощунством чи зневагою до хресного знамення, яким людина себе осіняє і прикликає на себе благодать Святого Духа. Запитують, що таке херовимська? Херовимська – це пісня, яка на сьогоднішній день виконується співцями, хористами, під час якої переноситься приготовлені оці дари, які були на першій частині літургії проскомідії із жертовника. Оце такий невеличкий стіл з лівої частини вівтаря через царські врата виноситься і ставиться на престіл. Херовимська пісня, ну тут вона так називається, тому що вона починається словами «Ми херовимів тайно являємо». І Животворчій Троїці Трисвятою пісню співаємо. Тому вона називається Херовимська. Вона самою, вона цей момент богослужіння, за деякими толкуваннями святих отців, символізує хід Ісуса Христа на страждання, на хресну смерть, от якого супроводжують невидимо херовими, які не сміють дивитися обличчям на Спасителя, от на ті дари, які священник несе. Є ще багато таких назв богослужінь. Давайте пояснимо коротко, що про що. Наприклад, молебень. Молебень – це коротке таке богослужіння, в якому людина конкретно молиться про певні якісь свої потреби. Молебень відбувається, як правило, незалежно окремо від літургії, не під час літургії, це окреме таке приватне богослужіння. Воно виконується на прохання людини з конкретною людиною. Відповідно до того прохання, з яким людина приходить, молебень, наприклад, є за здоров'я хворого, є молебень подячний, є молебень перед початком навчання, є молебень про
ув'язнених, про щасливу подорож, от зміст і текст цих молитв і цих богослужінь, які називаються молебними, є окремій книжці, яку священник використовує для звершення таких приватних молитв разом із своїми парафіянами. 40 уст і панахида – це щось пов'язане чи ні? Панахида – це той самий молебень, будемо так казати, грубо говорячи, який темою якого є молитва за померлого. А молебень – це молитва за здоров'я, чи за успіх у якійсь справі, чи за, от як я казав, за подорож щасливу, подячний. А панахида – це той самий молебень, тільки в якому молимося за померлих своїх родичів, чи конкретно окремих людей. 40 уст – це трошки інше. Це коли людина приходить до храму і, наприклад, має необхідність в тому, щоб разом із священником помолитися 40 разів за здоров'я чи за упокій. Це 40 уст, 40 разів священник молиться. От, багато людей думають, що з них достатньо, наприклад, прийти до храму, подати записочку за 40 уст, і священник хай собі в церкві молиться, а вони собі знімають себе якусь відповідальність або свої обов'язки. Але це неправильно. Коли людина подає 40-устну записочку, це означає, що вона також повинна, якщо не в храмі, то хоча б вдома, протягом цих 40 днів, в які священник церкви буде молитися, сама вдома так само молитися за успіх, чи за здоров'я, чи за успіх тої якоїсь справи, чи за тих людей, за яких вона хоче молитися. Це може бути 40 за здоров'я, 40 за упокій своїх рідних. Це дуже важливо, тому що одна справа, коли молиться священник, а друга справа, коли ще священника молитву підтримують ті люди, які просять священника. Отже, Василю, ще цікаво, от ви кажете 40 днів, а є ще таке, що подають записки там на півроку, так, на рік, щоб священник згадував. Скажіть, будь ласка, чи реально священник впродовж всього цього часу зачитує там ці імена? Ну, от якраз на першій частині літургії, яка називається «Просумідія», ці імена і повинні читатися. І тому в наших міських храмах, в храмах міста, де багато людей приходить, як правило, не один священник служить, а служить диякон, служить ще один священник, помічник, два, три. Крім того, священник, якщо він сам не справляється, особливо в період, такі періоди великих свят, або, наприклад, поминальні родительські суботи, коли за упокій багато записок проносять, то священник може дати благословіння, і ці записки під час проскомідії можуть читати ті люди, які прислуговують у вівтарі, ті, які читають апостол, наприклад, чтеці чоловічої статі, які мають право входити в вівтар. Священник в цей час виймає часточки за упокій чи за здоров'я із просворок, а чтеці чи ці... чи цей паламар, чи прислужник, який священником прислуговує, допомагає йому читати ці записочки, вичитувати так, щоб вони прочиталися. От. І інколи, не інколи, але можна сказати, що на літургії тоді такі записочки люди не можуть їх почути, тому що ці записки 40-устні читаються саме під час проскомідії, коли люди не чують. От в грецькій церкві десь давно читав, і тому не можу згадати, в який період історії грецької церкви такий був звичай, що священник приходив до храму і звершував літургію, і така практика була, вона така цікава в деякій мірі, але не знаю, наскільки вона сьогодні реально її реалізувати і звершити, що священник з парафіянами мав таку домовленість. От, напевне, через те, що було багато записочок за здоров'я, за упокій, поминань, то коли він починав поминати з просворочки імена за здоров'я, паламар мав благословення вдарити один раз дзвін, і люди, присутні в храмі, чули цей дзвін і знали, що священник в цей час поминає імена за здоров'я. І вони в храмі, знаходячись, поминали своїх рідних. Наприклад, за здоров'я мами, тата, дітей. Вони згадували їхні імена, і священник в цей час в вівтарі молився, а люди в церкві поминали. Коли закінчилося поминання за здоров'я, паламар чи уповноважена особа била в дзвін два рази
Це означало, що починається, священик починає поминання за померлих. Тоді всі люди присутні в храмі молилися за своїх померлих. Таким чином, ось таке, така дуже хороша практика, бо літургія – це не окрема молитва священника і хористів, це участь усіх людей, присутніх у храмі на богослуженні. І я тому кажу, що дуже добре і дуже правильно, коли всі разом моляться. От, можливо, не голосно співають, от, можливо, і не все розуміють і відчувають, але ось в деяких моментах таких потрібно, хоча б те, що розумієш, і те, що знаєш, і те, що тобі знайоме, відоме, у цих частинах служби брати участь. Є коментар, хочу, щоб ви прокоментували. Люди не хочуть ходити до церкви, тому що це довго, нудно і незрозуміло. А от в протестантів славлять Бога мелодійними піснями і сидіти можна. Що скажете? Відносно сидіння, це я можу, дуже не погоджуюся з вами, з цією людиною, яка говорить, тому що в православних церквах ніхто не забороняє сидіння. І сидіти можна просто... Це такий звичай і традиція саме східних православних церков, коли в храмі немає багато лавок чи місць для сидіння. Бо, наприклад, і це суто така традиція, можливо сказати, церков, прив'язаних до російської православної церкви. Бо якщо сьогодні ми поїдемо за кордон, ту саму ж Грецію, от в грецькі монастирі, наприклад, то там по периметру храму і в храмі дуже багато є крісел, які саме призначені для того, щоб люди сиділи в храмі. Угу. От. Зрозуміло, в нас можеш стояти, стій, не можеш, то сідай, ніхто не забороняє. Так, священник повинен подбати. Наприклад, в нас в храмі є, правда, небагато, але достатньо лавок, щоб людина могла сісти. І я, наприклад, звертаю увагу і бачу, що досить багато людей сидить. І я інколи приватно говорячи з людьми, кажу, що ви не повинні сідатися, соромитися, важко вам, сідайте. От, мені сподобався вислів одного з єпископів Російської церкви православної. Він каже, краще під час богослуження думати про молитву, ніж думати, що болять ноги. Тому краще сісти і не думати, що тебе болять ноги, а молитися, сидячи. І, звичайно, що є моменти літургії, коли треба стати на ноги, коли бути уважними. Це людина, яка ходить до храму і не перший раз, то вона чує, наприклад, виголос священника. Будьмо уважні, станьмо побожно, станьмо зі страхом. Це означає, що це починається якийсь особливий момент літургії, читання Слова Боже чи так далі, коли треба максимально уважними бути, тихо не заважати, не шуміти, свічки не ставити, стати, якщо ти сидиш і так далі. Відносно наступної частини питання, що богослуження надто довге, то мені не здається, і надто нудне, то мені здається, що нудне воно тільки тоді, коли людина не розуміє, про що відбувається богослуження. От тому я рекомендую і дуже радо би прочитати оце пояснення літургії Гоголя. Це дуже доступно і дуже просто. Таку книжку, я думаю, можна знайти в магазині. Мало того, погуглити в інтернеті, можна її електронний варіант знайти і прочитати, собі роздрукувати на звичайний. Отче Василю, от таке запитання до вас, можливо, не до як священника, з іншого боку, якби могли глянути. Чи вважаєте ви богослужіння в православних храмах доступним і зрозумілим для людей, які прийшли, можливо, вперше, можливо, не вперше, але вони почули би, зрозуміли і навернулись би до храму і стали відвідувати його частіше? Чи все ж таки є якісь складні елементи, складні формулювання, які, можливо, і десь відлякують людей? Ну, відлякують людей, скоріше всього, не саме богослуження, скільки ті різні такі якісь народні звичаї, традиції, обрядовість, яка пов'язана з богослужінням. Як правило, про такі традиції, народні якісь і обряди дуже неправильно толкують і пояснюють ці старенькі бабусі, які, наприклад, роблять зауваження, що з малими дітьми не треба ходити, роблять зауваження людині, яка, можливо, не готувалася йти до храму на богослужіння, а по дорозі щось таке сталося, що вона в штанах, наприклад, жінка без хустки, чи мужчина на сорочці, на коротких рукавах зайшов до храму.
От є такі люди, які просто на це звертають увагу і зразу починають робити зауваження. Оце відлякує людину. Тобто некомпетентні пояснення чи зауваження. Так, так. Я в себе в храмі стараюся завжди наголошувати, бо знову ж таки, повертаючись обличчям до людей на богослужіння, бачу, які люди кому роблять зауваження. І з тими людьми стараюся потім знайти момент і можливість зробити їм зауваження. Що ваше завдання бути в храмі. Ви прийшли до храму, по-перше, молитися, по-друге, ви повинні бути в храмі не як суддя, а як мама чи батько, який хоче зробити все для того, щоб діти були тут, а не пішли в бар, в кафе, десь в якусь непристойну компанію і займалися непристойними речами і так далі. Отже, Василю, дякую вам, що завітали до нас. Дякую вам за відповіді на всі запитання. Нема за що. Дякую вам за запрошення. Що ж, а сьогодні ви дивились духовну абетку з отцем Василем Плачуком. Ми говорили про церковне богослужіння та те, як його зрозуміти. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Зустрінемось за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».